На Прикарпатті СБУ вилучила партію наркотиків вартістю 210 тисяч гривень. Співробітники СБУ у Івано-Франківській області перекрили канал постачання наркотиків до України, затримавши організаторів контрабанди та наркокур'єрів. Зловмисників вилучено партію у 1048 таблеток Субутекс зі вмістом наркотичної речовини бупренорфін, обіг якої в Україні обмежено. Служба безпеки України встановила, що навесні 2013 року 30-річний мешканець Івано-Франківська, перебуваючи за кордоном, домовився з особою, яка постійно проживає в одній з європейських країн, про придбання та перевезення наркотичних пігулок на територію України. Повернувшись у нашу державу, зловмисник залучив до скоєння злочину 27-річного наркозалежного мешканця Івано-Франківська, якому й доручив отримати посилку з наркотиками. У вересні ці особи передали за кордон гроші для придбання партії наркотичних речовин. Спільник, ім'я якого наразі встановлюється, приховав замовлені наркотики у пачки з кавою, які поклав серед особистих речей у посилку, та передав приватному підприємцеві, який здійснює міжнародні перевезення до України. Підприємець, нічого не підозрюючи, перевіз посилку через державний кордон. У Івано-Франківську наркокур'єр отримав та доставив пакунок в обумовлене місце замовнику, де обох і затримали співробітники СБУ. Вартість пігулок, що були вилучені оперативниками на чорному ринку, склала б щонайменше 210 тисяч гривень. Експертиза встановила, що виявлений у вилучених таблетках Субутекс сумарний вміст діючої речовини становить особливо великий розмір. 13 вересня зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Їм загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 12 років з конфіскацією наркотичних засобів та майна.